пандуси, повивальні столики та дитячі кімнати в громадських місцях. Для молодих сімей це можливість поєднати батьківство з навчанням, професією чи громадською діяльністю, вважають ініціатори проекту. Але, наприклад, у Рівному з цим проблеми, твердить Ірина Тичиніна. Рівненські матусі кажуть, у нас мало місць, де нам з дитиною було б комфортно. Дуже незручно, коли ти приходиш в якийсь магазин, чи, скажімо, чи кафе посидіти з дитиною, і немає спеціально облаштованих місць. Але вже хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже багато закладів пропонують дітям якісь розмальовки, олівці, фломастери і так далі. Громадські активісти Рівного вирішили приєднатися до проекту «Зробимо українські міста дружніми до сімей». Його мета полягає, по-перше, у інформуванні молодих батьків, показати їм, як все може бути в ідеалі і як насправді є у нас. По-друге, ініціатори проекту розраховують змінити ставлення до цієї проблеми на законодавчому рівні. Це полягає в тому, що певні речі, такі як сповальні столики, такі як правильно побудовані пандуси, мають стати справжньою нормою, прописаною, наприклад, в державних будівельних нормах для закладів громадського харчування або навіть для вищих навчальних закладів. У рамках проєкту діє онлайн-ресурс, де на карті відмічатимуть дружні заклади трьох рівнів. Кожен з названих рівнів матиме свою наліпку, щоб батьки відразу орієнтувались, чи підходить їм це місце. Очима нашого проєкту це стануть самі ж батьки. Тобто вони, за їхніми словами, ми будуватимемо карту, на якій будуть позначатися ті самі місця. За словами батьків, комфортні для них самих. Активну участь у проєкті беруть такі міста, як Київ, Вінниця та Львів. Наприклад, у Вінницькій міській раді вже створена кімната для дітей. Любов Данченко, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».